Оскільки повітря є сумішчю газів, інтерес людини представляють його окремі компоненти, продукти розділення повітря. Здійснити розділення повітря у звичайному газоподібному стані важко, тому повітря спочатку стискають, а потім поділяють на складові. Такий спосіб одержання називають поділом повітря методом глибокого охолодження. Повітря – суміш газів, в основному кисню та азоту. Склад атмосферного повітря непостійний. Зміст компонентів залежить від географічної широти, висоти над поверхнею, сонячної активності та інших факторів. Істотний вплив на концентрацію газів у повітрі вносить водяний пар, концентрація якого залежить від температури, вологості, пори року, клімату. У повітрі є водень, ксенон, закис азоту, озон, радон, метан, ацетилен, водяні пари. Застосування основних продуктів поділу повітря, кисню та азоту – один із важливих напрямів технічного прогресу у низці галузей промислового виробництва. Це чорна та кольорова металургія, хімічна, нафтохімічна та харчова промисловість, енергетика, медицина, машинобудівництво та інші. Використання цих продуктів дозволяє інтенсифікувати технологічні процеси у цих галузях. Продукти розділення повітря в рідкому стані мають дуже низькі температури та легко випаровуються, збільшуючи у багато разів свій об'єм. Робота з рідкими продуктами розподілу повітря пов'язана з такими небезпеками: омороження обслуговуючого персоналу, швидке закипання із створенням високих тисків у замкнутих посудинах, можливість руйнування конструкції з вуглецевої сталі та інших нехолодостійких металів та матеріалів. Небезпеки під час роботи з киснем. Повітря з підвищеною часткою кисню понад 23%, і чистий кисень не токсичні і не здатні горіти і вибухати. Але так як він є активним окислювачем, більшість речовин і матеріалів в його середовищі утворюють системи з підвищеною вибухонебезпекою. Багато матеріалів, які не здатні до горіння на повітрі, такі як листова сталь та сталеві труби, горять у середовищі кисню. Здатність матеріалів до займання зростає у випадку підвищення тиску і температури кисню. При запаленні одягу необхідно негайно поринути у ванну з водою або встати під аварійний душ. При об'ємній часті кисню в повітрі менше 19% повинні бути вжиті термінові заходи щодо усунення витоків інертних газів, вентиляції та провітрювання приміщень. У разі потреби – припинення робіт та евакуації персоналу. У виняткових випадках допускається короткочасне перебування людей при об'ємній частці кисню в повітрі менше 16% з обов'язковим застосуванням шлангових та киснево-ізолюючих протигазів. Використання фільтруючих протигазів всіх марок для роботи в середовищі зі зниженим вмістом кисню забороняється. При виявленні зони зі зниженим вмістом кисню та людини в цій зоні необхідно негайно викликати газорятувальників. Постраждалого необхідно евакуювати із загазованої зони на свіже повітря. Той, хто надає допомогу, повинен скористатися киснево-ізолюючим приладом або шланговим протигазом. Потерпілому розстебнути сорочку, ремень штанів. Якщо постраждалий перебуває у свідомості, а також при втраті свідомості із збереженням дихання, достатньо створити йому спокій.
Правила безпеки при виробництві та споживанні продуктів розділення повітря поширюються на виробництва, що виробляють та споживають продукти розділення повітря, та є обов'язковими для виконання керівниками та інженерно-технічними працівниками, зайнятими проєктуванням, будівництвом, експлуатацією, реконструкцією, ремонтом та виготовленням обладнання, що виробляє та споживає продукти розділення повітря. На кожному виробництві повинні бути розроблені та затверджені наступні інструкції з охорони праці для працівників кожної професії. Робочі інструкції щодо ведення технологічних процесів для кожного робочого місця. З технічного обслуговування обладнання. З ремонту та чищення обладнання. Інструкції з охорони праці повинні бути розроблені на підставі технологічних регламентів або технологічних інструкцій та з урахуванням вимог виробничої санітарії та відповідних стандартів. Працівники робочих спеціальностей, інженерно-технічні працівники, які приймаються на роботу, повинні проходити попередні та періодичні медичні огляди у встановленому порядку. Керівники та інженерно-технічні працівники, зайняті на експлуатації обладнання, повинні також скласти іспит на знання правил та інструкцій з охорони праці, технологічних та інших інструкцій, що належать до обсягів їх роботи. Періодична перевірка знань має здійснюватися не рідше, ніж раз на 3 роки. Адміністрація підприємства зобов'язана забезпечити працівників спецодягом, спецвзуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Забороняється допускати до роботи осіб без спецодягу, спецвзуття та засобів індивідуального захисту. На підприємстві споживання продуктів розподілу повітря, наказом з числа інженерно-технічних працівників, має призначатися особа, відповідальна за безпечну експлуатацію обладнання та його технічний стан. Майданчики, де розташовані резервуари та зливальні пристрої для рідких продуктів розподілу повітря, повинні бути виконані з бетону або інших неспалимих неорганічних матеріалів. Застосування асфальту забороняється. У межах майданчиків забороняється влаштування каналів, траншей, колодязів та інших підземних споруд. У виробничих приміщеннях можуть перебувати лише особи, безпосередньо зайняті на експлуатації обладнання. Руки, одяг та взуття персоналу, що обслуговує кисневе обладнання, повинні бути чистими, незамасленими. На кожному підприємстві повинні бути складені переліки приміщень та місць підвищеної небезпеки, де виконання робіт допускається лише за нарядом-допуском або розпорядженням. Посудини для перенесення рідких кріогенних продуктів повинні наповнюватися не більше, ніж на 3/4 об'єму. Виробничі приміщення виробництва продуктів розподілу повітря та об'єктів споживання повинні бути обладнані аварійним освітленням основних робочих місць та евакуаційним, у проходах та на сходах. У виробничих приміщеннях виробництв продуктів розподілу повітря, віднесених до категорії Д, допускається встановлювати посудини за їх сумарної місткості не більше 10 кубічних метрів. Транспортування балонів з продуктами розподілу повітря проводяться виключно в контейнерах у вертикальному положенні. Роботи з навантаження та вивантаження контейнерів повинні бути механізовані. Вантажопідйомні пристрої обладнуються захисними козирками, що унеможливлюють попадання масла на балони. У цехах, споживачах кисню повинна бути виключена можливість перетікання кисню в системи, заповнені горючими газами. При розрядці кисневих балонів залишковий тиск у них повинен унеможливлювати попадання горючих газів всередину. На кожному підприємстві розробляється графік технічного обслуговування та ремонту обладнання. Вивід обладнання в ремонт та приймання його в роботу оформлюються актом. Заглушки, які застосовуються для відключення обладнання та трубопроводів, повинні мати хвостовики, що виступають за межі фланців. На хвостовику кожної заглушки наноситься ударним способом, номер заглушки та тиск, на який вона розрахована. Час та місце встановлення та зняття заглушки заноситься в технологічний журнал. У цехах, які мають виробництва, або які споживають продукти розподілу повітря, складаються плани ліквідації аварійних ситуацій. Забороняється допускати до роботи осіб, не ознайомлених з ним. Щокварталу на всіх виробничих ділянках мають проводитися протиаварійні тренування з імітацією різних аварійних ситуацій.
Протиаварійні тренування повинні передбачати можливі аварійні ситуації, наприклад, відключення енергоживлення технологічного обладнання, раптове зупинення обладнання, поява значних витоків рідини чи газу. Це вся інформація за темою. Дякую за увагу. Хай щастить!